щепорез, Ага. измельчитель. Так, от одна із поломок. Подшипник накрився із-за того, що намотало. Намотал, угловал лихо. Ну, сейчас будем располовинивать. Разбирать на две части. В общем, разбирать пришлось полностью. До болтика. Обязательно надо испытать ее. Смотрим, как же он работает. В общем, до последнего не хоче крутитися. Та тут і на другій стороні, мабуть, така сама хрень. Ні, там чисто, я бачу. А, так він вже легше пішов, глянь. Этот цілий. Скоріше всього, да. Ну, все одно треба розібрати все. Ножі потащити, він просив. Почистити. В общем, интересная штука. Кинь. Воно вот. Ну, давай розкриємо потім. А, два ножачки, бачиш? До ножа 4 було б лучше, мабуть, да? А бачиш, що сюди края збиті. Чи воно так і є, чи... А їх розвертати, по-моєму, можна. Чи ні? Поняв, що я хочу сказати? Отут таке кольцо наварить. Типа закривало. Да, буде закривати подшипник і не буде наматувати. Ага. Да. Щось дядько тут. Сирі дрова пиляв. Може, і в неї так багато граней, так багато здібностей, Да. які ми не знали. Ну що ж, тим часом у нас Power Day набирає обертів. Вже в цій годинці програма «Здорові звички». Обов'язково дочекайся. Просто зараз твоя улюблена музика на хвилі Power FM. А, є втулка. Да, намотало тут нормально. Ну, якщо ми не придумаємо, буде наматувати постійно. Думаєш? Звісно. Ні, вони односторонні ножі. А це, мабуть, скол. Край. Да. Ну, зараз будемо думати далі. Що робити з ним? Так, значит, вышли из ситуации. Разобрали полностью, заменили вышедший из строя подшипник. Там двухрядный шариковый, еще и ШС, ну, он внутренняя обойма подшипника подвижная. И взяли лист металла и наварили, усилили вот эту вот часть. И сделали как можно меньше зазор, чтобы оно рубало дерево, а не наворачивало и не наматывало на ось самого барабана. Значит, выставили, вымостили. И я думаю, что такое решение поможет ситуации. Ну, в принципе, все уже на стадии сборки. В общем, это наче цепляє чи ні? Ні. А, надо може стукнути, бо ми ж стучали по цій стороні. Надо з цієї сторони, наверное, стукнути, щоб вал пішов.